Мій зайчик, зробили аналіз на глисти в серці. Значить, глистів у серці немає в нього. Мій хороший. Ну, добре, що хоч глистів немає в серці. Ну, сердечко все рівно шумиє у нього в сердечку, да? Значить, так само, як і тарочці, будемо давати ветмедін. Сердечні. Ну і зараз, щоб не було інтоксикації, трошечки ось натрій хлорид. Прокапаємо тебе, побачимо сьогодні, може ще пару днів. Будемо бачити, зайчик, щоб тобі трошки легшенько стало. Ну, в нього і печінка там дуже збільшена. І почки там не все в порядку. Да, маленький. Ну, старенький вже, старенький. Ну, трошечки будемо підтримувати тебе, зайчик, щоб тобі полегшило. Мій хороший, мій хороший. Ой. Давай потихеньку покапаємо тобі капельки. Потихесеньку будемо бачити, як ти будеш себе почувати. Ну, ножками погано ходить, ножками.